Мому етері на каналі ТВ5 новини у студії Гербєлшев. Вітаю. В Енергодарі ходять по хатах та викрадають чоловіків, а у Бердянському та Пологівському районах мародерять і відбирають у місцевих жителів автомобілі. Це вже типова поведінка окупантів. Минулої доби на Запорізькому напрямку вони не вдавалися до активних бойових дій, проте не забули про свою ганебну традицію – обстрілювати цивільні об'єкти. Гатили по Малій Токмачці, Кам'янському, Новоданилівці, Гіркому, Білогір'ї та інших населених пунктах області поблизу лінії розмежування. Потужних ворожих артилерійських та ракетних ударів зазнало село Верхня Терса Пологівського району. Зазнали руйнувань міста Оріхів та Гуляйполе. Пошкоджено 4 житлових будинки, господарчі будівлі та приміщення автотранспортного господарства. Російське командування зосереджує основні зусилля на напрямках Гуляйполя, Малинівки та Великої Новосілки Донецької області. У відповідь наші захисники ведуть маневрену оборону та наносять контрудари. За свою підлу поведінку російські терористи отримують гідне покарання. На запорізькій землі вони яскраво палають разом зі своєю технікою. Військовослужбовці Сил оборони на Запорізькому напрямку протягом минулої доби знищили 20 осіб особового складу противника, 33 поранили, знищили 5 танків, 1 самохідну артилерійську установку, 5 бойових броньованих машин, 3 міномети та 8 одиниць автомобільної техніки. 400 тисяч гривень – шефська допомога Збройним силам та Нацгвардії. І 31,6 мільйонів гривень на зарплати та військову форму добробатам Запоріжжя. Кошти виділили на сесії міськради. 2 місяці добровольці захищали край на ентузіазмі. А в умовах скрутного бюджету спосіб відшукати вільні кошти знайшовся тільки тепер. По 500 000 гривень скинулись зі своїх фондів депутати. Сьогодні була зібрана позачергова сесія, і на порядку денного було єдине питання – це фінансування наших добробатів Самозапорізької територіальної громади, які були ще створені у березні місяці. Деякі є прогалини в правовому аспекті, тому ми сьогодні прийняли програму щодо фінансування, і враховуючи те, що зараз обмежені фінанси і бюджетний не було заложено цей порядок фінансування. Тому сьогодні завдяки тому, що депутати погодилися, щоб з їхнього фонду було зняти ці гроші і перерозподілені були на ці добробати. На відміну від Збройних сил України та Нацгвардії, добровольчі формування не фінансуються державою. Це рішення залишається за територіальною громадою. Найближчим часом обіцяні мільйони надійдуть на рахунки громадських організацій, а от за списки потреб і розподілення відповідатимуть командири добробатів. Сьогодні це великі гроші на цифри, але це не великі гроші для цих людей. Вперше, по-перше, вони добровольці. І це тільки невеличка підтримка для їхніх родин, коли їхні чоловіки захищають, боронять місто в Запоріжжі. І не тільки на території Запоріжжя, а в інших напрямках, котрі визначені воєнним керівництвом. Тому вистачить, добровольців хватає. Сьогодні, я знаю, що і в нашому підрозділі, і в інших підрозділах є черга на людей потужних, патріотичних, фаховитих для несення служби і ведення бойових дій. Службові собаки на війні, незамінні друзі військових та рятувальників, а ще вони справжні професіонали своєї справи. Знайти вибухівку, інколи добре замасковану, для них щоденний виклик. Україна та світ вже знайомі з подвигами та службою пса-патрона. А у нашому наступному сюжеті мова про його запорізького колегу на прізвисько Майстер. На ліквідацію вибухонебезпечних предметів запорізькі рятувальники виїжджають чи не щодня. Переважно працюють з боєприпасами, що не розірвались. Спочатку проведення робіт по розмінуванню вже знешкоджено 658 вибухонебезпечних предметів та 11 кілограм вибухової речовини. Піротехніки частіше всього знаходять снаряди системи залпового вогню «Ураган», «Смерч», «Град».
Підступністю ворога з запорізькими рятувальниками діляться колеги з інших, переважно північних та східних областей України. Мовляв, вибухівку ворог маскує під усе, що погано лежить. Я десь навіть бачу обкладинку з паспортом, який був закладений пластик, і при відкритті цієї обкладинки з паспортом мав би статися вибух. Пакет, в якого було встановлено МОН-50, бачив мішки з картоплею. Ну, це все якби за наявною інформацією колег та знав. Пожукова собака могла би дуже сильно допомогти у міських умовах і буде однозначно широке використання. Знайомтеся, це майстер. Повне ім'я – майстер Давір Волмарт Хоф. І половину свого життя він служить у Запоріжжі. Пес народився у Румнах, прожив там 3 роки у кінологічному питомнику. Потім його передали нам, і тепер він служить у Запорізькій області, у Запоріжжі. Вже 3 роки. Усі небезпечні предмети, що пов'язані з порохом, пластидом та тротилом, для майстра непоміченими не залишаться. Як приклад, нещодавне бойове вполювання. Знаходив снаряд 152 мм у Новоолександровському районі. Собаку ми тренуємо для пошуку з ВНП у автівках, у цивільних будинках, на залізниці. Навчання проходить грою, пес шукає, потім його це поощряємо іграшкою або вкусняшками. Найулюбленіший смаколик майстра – варена курка. Утім, і від корму не відмовляється. Кажуть кінологи, до їжі пес невибагливий. Запорізькі волонтери Ірина Ніхутіна, вона дуже опікується всіми тваринами, але наш майстер на особому рахунку, тому що це службовий пес, і вони постійно йому передають смаколики. Передали майстру невеличкі презенти з Туманного Альбіону. Рятувальники з Великої Британії разом з технікою та спорядженням для українських колег не залишили без уваги і майстра. У майстра буде тепер така символічна іграшка-качка від колег з Великої Британії. Попереду у майстра, як і у інших службових пошукових собак, вочевидь, чимало роботи, особливо після звільнення з Запорізької області від окупантів. Валерій Калитан, Ганна Логвіненко, ТВ5. Допомога військовим від великого бізнесу. Партію захисної амуніції, каски та бронежилети, що виготовляють на підприємствах МЕТ-НВС, днями отримали захисники України. Сьогодні ми передали черговий транш допомоги нашим військовим, і ця допомога вона являється досить системною, яка надається групою компанії МЕТ-НВЕСТ та фондом Ріната Ахметова. І сьогодні ми привезли 100 бронежилетів для військових і 20 касок. Вони звернулися до нас для того, щоб ми надали засоби захисту для особового складу, і це було виконано негайно, як тільки ми отримали це звернення. Виробництво бронежилетів підприємства групи МЕТ-НВЕСТ почали після російського вторгнення в Україну. Засоби захисту проходять ретельну перевірку та відповідають нормативам. Бронежилети витримують постріли кулями калібру 5,45 та 7,62. У нас на підприємстві групи компанії МЕТ-НВЕСТ налагоджено системне виробництво цих бронеплит. Також ми замовляємо плитконоски і комплектуємо бронежилети та передаємо військовим. Ми це виконуємо як за зверненнями, так і передаємо нашим працівникам, які мобілізовані до Збройних сил України. Третину своєї армії втратила Росія у повномасштабній війні з Україною, та вочевидь рашисти вважають, що їм цього замало, адже вони продовжують атакувати українські міста, які плани загарбники мають на Запоріжжя, та чи судилося їм здійснитися, думки воєнного експерта з цього приводу далі у сюжеті. Запорізька область – ласий шматок України для рашистів. Область промислова, вона має серйозний потенціал для української економіки, це теж не секрет. Крім того, це вихід до Дніпра, це контроль однієї з ключових річкових артерій. Росія не полишає спроб захопити Запоріжжя. Та чи буде мати успіх у цьому? Своїми думками ділиться військовий експерт Олександр Мусієнко. Російські війська переходять до укріплення лінії оборони своєї. Вони бачать, що є серйозний суттєвий спротив, і вони зосереджуються на тому, аби гарантувати збереження тих рубежів, які вони зайняли тимчасово. Якщо раніше рашисти планували взяти Запоріжжя в оточення або ж взяти в кільце українські війська в зоні ООС, то зараз їхня мета – стримати контрнаступ наших захисників. На сьогодні можна констатувати, що жодна із цілей не досягнута і досягнута не буде.
Тож нині єдине, на що здатні нащадки Орди – це вдаватися до ракетних атак. Так, нещодавно вже вдруге російська ракета прилетіла на Хортицю. На моє переконання, це не було помилкою. Це символізм, фактично. Ми ж пам'ятаємо, як руйнувалася Запорізька Січ за Катерини ІІ. І зараз от ці намагання – це все символізм. Росія так і воює. Та козацький дух незламний. Пам'ятаємо про це і віримо в українських воїнів. Анастасія Остапенко, ТВ5. Яке майбутнє чекає на тимчасово окуповані міста Запорізької області та коли українцям чекати на перемогу? Що Олександр Мусієнко відповів на ці питання, дізнаєтесь одразу після випусків новин о 17 та 19 у програмі «Експертна думка» на ТВ5. Пояс безпеки Запоріжжя від початку війни до сьогодні навколо обласного центру формуються кола укріплень. Різна відстань, глибина і призначення на одній з таких локацій, де й досі тривають роботи з облаштування, побувала наша знімальна група. Запоріжжя укріплене. Наразі навколо міста існує кілька кіл оборонних споруджень. Серед них і ті, які зводять і досі. На одній з таких локацій ми знаходимося прямо зараз. Укріплення оборони Запоріжжя триває вже не один місяць. Поступово навколо міста з'являються нові окопи та бліндажі. Працювали над цим всім, починаючи з початку березня безпосередньо. Але коли об'єдналися якби військові інженери, ми це зрозуміли разом з цивільними бульдозеристами, це дає неперевершений результат, досить ефективний. Цей результат бачимо і зараз. Ціла мережа шляхів, яку переривають невеликі бліндажі або ж так звані схованки для військових. По наших розрахунках це є дійсно пояс безпеки Запоріжжя, тому що якщо противник не буде мати можливості наблизити до Запоріжжя, до тих рубежів, з яких буде ефективно застосовувати свої засоби артилерійського нападу, це дозволить отримати в безпеці і в цілості Запоріжжя в цілому. Військові у запорізьких фортифікаційних спорудах вбачають схожість із лінією Маннергейма, бо призначення те ж саме – не підпустити ворога до міста. Тут ми своєчасно збудували ці комунікаційні споруди для того, щоб ми були впевнені, якщо, не дай Боже, ворог прорве оборону, то ми своєчасно, наші військовослужбовці, зможуть зайняти ці комунікації і давати гідну відсіч ворогу. Саме ці рубежі є стримуючим фактором, не дозволять ворогу підійти на критичну відстань. Але військові сподіваються, що зводили їх про запас. Зараз ми знаходимося на запасних позиціях. Особисто можете переконатися, пройти. Тут були збудовані ці комунікації завчасно, благодаря тому, що основний удар, де ворог проводив свої наступальні дії, це було більше всього на Донбасі, більше всього це було в Маріуполі. Отож, трішки пройдемося маршрутом. Довгі коридори, міні-бліндажі, аби перечекати обстріл. В деяких місцях досі тривають роботи. Чесно кажучи, йдемо ми вже досить довго і протяжність цього укріплення оцінити складно. Тут же вже бачимо і серйозніше укриття для військових. Це обладнання для укриття особового складу з використанням лісоматеріалів в три накати, що забезпечує безпеку особового складу під час обстрілів із основних типів артилерійського озброєння противника. В укритті є необхідний запас боєприпасів, води та їжі, а також обов'язково запасний вихід. Один з довжелезних окопів навіть виводить нас до так званого медичного пункту. Ліки, воно храняться, віщі, кухня наша, полива, все, що це необхідно для життя. Такі опорні пункти, аби вчасно зайняти оборону, створені вже по всьому периметру міста. Як в межах нашої області, так і сусідніх. Всі роботи виконуються згідно зі стандартами. При створенні таких оборонних укріплень важлива не лише їх протяжність, але й глибина. Бо, за словами військових, глибина дорівнює безпека. Добровольці, що несуть службу тут, кажуть, готові до будь-яких сценаріїв, окрім одного. Ворога до міста не пропустять у жодному разі. Позиція одна, але нам зручно. Все, що необхідно у нас є, ми несемо бойове дежурство. Тож нехай варта, яку несе кожен доброволець саме тут, і залишиться запасною аж до самої перемоги. Анастасія Хелецька, Артем Герасимов, ТВ5. Наказ зберегти життя важкопоранених захисників Маріуполя евакуювали з Азовсталі після
відповідного рішення Вищого військового командування України. З півсотні бійців прибули у лікарню окупованого Новоазовська, повідомляє Міноборони. Ще 211 військових гуманітарним коридором доставлені в Оленівку. Обидва міста знаходяться на території самопроголошеної ДНР. Аби повернути захисників Маріуполя додому, влада планує обмін військовополоненими. Азовсталь. Гуманітарна операція триває в інтересах збереження життів. Вчора було евакуйовано 52 важкопоранених наших військовослужбовців. Після стабілізації їх стану ми їх обміняємо на російських військовополонених. Працюємо над подальшими етапами гуманітарної операції. Дасть Бог, все буде добре. Нептун, Тайра та інші на території Запорізького військового шпиталю відкрили алею патріотичних муралів. Над яскравими творами працювала ціла команда художників-волонтерів, які картини підійматимуть настрій військовим медикам, їхнім пацієнтам та усім запоріжцям, розкаже Маргарита Щербина. Це звичайна військова сатира. Тобто це звичайні речі, які бувають в такі часи. Ми всі знаємо, що в нас є така кадирівська армія, дуже страшна, які нас лякали. І ми знаємо, що зараз вони майже постійно знімають відео у Тік-Току, але я не знаю, чи воюють вони там, щось роблять важливе. І просто це народилось, Тік-Ток, вони постійно в Тік-Току, і Тік-Так, Тік-Ток, це так зіграло, і тому це такий Тік-Так. Більша частина алеї муралів виконана за оригінальними ескізами. Запорізькі художники кажуть, прагнули зробити малюнки яскравими і такими, що запам'ятаються. Я малювала в ілюстраторі, тобто просто накидувала одразу ескіз, і майже кожного разу це вже була остаточна картинка. Ми так просто собі придумали, щоб малюнки були не дуже складні, щоб не дуже багато часу над ними проводити. І тобто один малюнок – це там година-дві. Використовували акрилові фарби, яким не страшна погана погода. Такі малюнки радуватимуть містян протягом 10 років. Створити алею з 13 муралів вдалося всього за 3 дні. Це було досить швидко. Ми взагалі всі роботи намалювали на протязі 3 днів. Ну, наскільки вже досвід дозволяє оптимізувати всі процеси, то ми вправляємося досить швидко. Деталей багато, та нас також багато. Серед сюжетів – національні українські символи, афоризми, а також події війни, що вже увійшли в історію. У нас на малюнку зображений бог Нептун. Саме ракетами «Нептун» було збито руський воєнний корабель. Тому ми вирішили зображити його також на малюнку у нас. Тут дуже круті написи, щоб кожен ворог знав, що до нашої країни не треба заходити навіть. Автори проєкту кажуть, хотіли б створити ще більше краси на вулицях Запоріжжя. Ми хочемо тут зробити муральну вулицю. Тобто у нас тут 13 малюнків, і ми хочемо взагалі весь цей простір зробити в муралах. Тому ми вітаємо кожного художника з українського чи там міжнародного. Хто хоче намалювати, будь ласка, звертайтесь до нас. Ми хочемо зробити круту локацію в Запоріжжі. Проєкт складається з кількох етапів. Спочатку художники прикрасили малюнками приймальне відділення та другий поверх Запорізького військового шпиталю. Тепер розмалювали фасад другого корпусу. В планах створити великий мурал на честь парамедика Юлії Паєвської, яку українці знають як Тайру. Героїчна жінка у російському полоні з середини березня. Сьогодні я представляю ескіз до муралу, який буде на головному фасаді військового шпиталю. Головною героїнею в нас стане Тайра. Саме 2 місяці тому вона потрапила в полон. Вона дуже відома в Україні волонтерка. Зараз голоси кричать, щоб не забували про Тайру. І кожен може це зробити. І ми саме нагадуємо через свою творчість, через мурал. Для втілення такого масштабного задуму художникам потрібна наша підтримка. Всі працюють на волонтерських засадах, проте необхідні матеріали та обладнання. Долучитися до збору коштів на мурал, що прикрасить фасад Запорізького військового шпиталю, можна за реквізитами на екрані. Маргарита Щербина, Віталій Подолян, ТВ5. Тримайте кожен свій фронт, вірте в себе, вірте в нашу армію, вірте в Запоріжжя, вірте в Україну. Наступний випуск дивіться о 17:00. Слава Україні!